Епідемії виникають тоді, коли передається від мене, хворої, до вас, якщо у вас немає імунітету. Да? А імунітет виникає тільки в двох випадках – або ви щеплені, або ви вже перехворіли. Перший варіант є більш прийнятним і для офіційної медицини, і для більшості свідомих батьків. У першій міській поліклініці черга на щеплення проти поліоміеліту. Маленька Злата отримала свою першу дозу вакцини. Все буває в житті, але краще дитина здорова і перестрахуватись, бо кожен дитина свій імунітет. За кілька останніх років рівень вакцинації в Україні став найнижчим у Європі та країнах колишнього Радянського Союзу і одним з найнижчих у цілому світі. І природно, що у більшості батьків виникає багато запитань. Що ж нам робити? Ми ж відмовлялися від щеплень. І як нам починати? Тому що тепер вже ми боїмося. І приходилось розробляти індивідуальні графіки щеплень. Якість вакцини – це те, що викликає підозру у батьків, адже ходять чутки, що вона зіпсована. Термоіндикатор є на кожному флаконі. Це, бачите, такий кружочок, і в ньому квадратик. Квадратик світлішого кольору, ніж кружочок. Якщо буде навпаки, то тоді вакцину не можна застосовувати. Тоді вона списується по актуальності. Лікар зауважує, що на кожному етапі транспортування та зберігання вакцини є індикатори холоду, які неможливо проігнорувати. У самому закладі вакцини зберігаються у спеціальному професійному холодильнику зі стабільним збереженням потрібної температури. Така ситуація недавно була, що дитина померла, тому страшнувато було, звісно. Страхи батьків природні, але не обґрунтовані, зауважує фахівець. Якщо перший раз капають живу вакцину, буває таке єдине ускладнення, яке буває на живу вакцину поліомієліту, це вакцино-асоційований параліч. Тобто відбирає одну або дві ноги, але якщо це в результаті вакцинації, то це відновлюваний процес, через місяць-два, але потрібно похворіти, воно відновлюється. Так от, на перше введення, на перше капання живої вакцини буває таке один випадок на 700 тисяч доз. На другу живу вакцину – один випадок на 7 мільйонів доз. І на третю – жодного. Імунолог пояснює, що вакцинація дітей у три етапи потрібна для того, щоб сформувати стійкий колективний імунітет до поліоміеліту, що убезпечить Україну від епідемії.